але виходить більше їй помагати, і той хлопчик ще 17. Bo ja myślę, tak myślę, to będę. Szybciej. Maniawski monastır. Aha, to tam na Maniawę. To jest stacja metro 300. Jest powinna być stacja właśnie. No jest. Gdzie jest? 150 metrów. Jest tu przed nami? I sami tylko taki. Tylko troszkę малювано, tylko troszkę ні, будується. Штукатурки треба. Треба єдноповерховий Говорити, треба їхати. Це далеко, а так до Семешку. Asta czy Hasta? Tego A. Дуже, дуже. Воно так скучає. Jak by скучала тобі. Ну, приїде, дай Бог все буде добре, приїде. Так, а це пані Марусі. З Польщі, ми з ними приїхали, їх машиною з Польщі, так. Вже подорожуємо 3 Приробила на нозі, Угу. упала, покрутила трохи коліно та й. Моя мама, так. Ноги її дуже болять коліна. Ле-ле-ле. Ну, йой, то так. Як Люба. Нічого, дякувати Іди, Богу, кажи, помаленьку. Івайда, спокійно. Знаєте, так легко нам там не є, але не бачите. Дай, добре, скоро поїдемо в світ. Місце такі Америки. Приїде. Добре, чекайте, дочекайтеся. Скоро. Треба потерпіти ще рік. Я думаю, що вона за рік тут зможе приїхати. Приїде. Я знаю, вона вже нам 6 років обіцяє, що приїду і так і не їду. Треба мати документи, а над тим Хто би починає їздив, працювати. знаєте, щороку, але якби були документи. Ну, та то байка. Чого? Так, та що Люба, іди сюди. якби було, може, то б їздили, ну а так як приїдеш, то вже потім назад не поїдеш. Ну а тут такі часи, що тут треба заробити, та й біда нас випхала туди. Я теж ніколи не думала, що поїду, але так вийшло, що мусила, бо треба було дітей вчити, лишилася без роботи. Ну то що було робити? Ну, десь скільки нашого так за кордоном. Може, он там проти цвітів стати та. Так, там такі квіти, гарні квіти. Дуже приємно. Це ця Марися, що ти казала, вона каже, що Маруся. Ну, бо я кажу, вдома Маруся, а там Марися. Як де? Ну, як де? Ну, то їх друзі Польські поляки. Марися. А Так. отут воно в тій хаті живе Марії. Марію знаєте. Ну ти ж Ось знаєте що Марію. зелений. Марія, що Ігор у неї син. Не знаєте Ні, Марію? ви не знали її. Що там теж з Як і я. Що земля. Люба їздить Ні, до ні. неї? Ви не Ні, знаєте? я її не Вона на знаю. вихідні Люба завжди в неї їздить, сусідка наша. Вона в цій хаті її мама живе. Ага. А вона там Так, теж. зелений дах? Так, так. Але вона вже років Сонце. 10 там. Більше вона вже громадянство має там. Ага. То вже приїжджала, може? ні? Вона приїжджала вже 2 рази після. Вже тепер знаю, бо я не могла згадати. А то як масажистка я пам'ятаю, бо вона казала, що ходить до неї часом на масаж, то трошки її порозминає, і що вона тим займається, так якби вже роками, вже фірмово займається. Так. Ну то То я саме вже трошки знаю поїмо, а потім Та поїдемо. Ми тільки що поїли, дуже дякуємо. Ми на нас Мар'янка так накормила. А звідти повернете до нас? Ну, це я не знаю, мабуть. Що ви так спішите? Ще хочемо по пороги, бо там... Не хотіла на водоспад. Я кажу, що 6 кілометрів іти пішки. Ні, як дуже Має далеко. транспорт відповідний, який би туди приїхав, то запросто, там півгодини і ми там. Ну а хто ви від столик до Толік запросто. Може я піду договорюся. Давай.
Де варто Толік піти? повіз би, якщо він сьогодні Якщо не, він не працює, бо робочий працює. день, бо він має рейси на Богородчанина. Чекайте, Толік там. Толік там. Ага. А, то таким якимось автом, що Так, Там, то По таке терені авто, ходить. два мости ведучі, що... Джеребайло таке треба, Джеребайло. поїхало. Ну, туди гарненько варто тут, такі піти, там мальовничі дуже. місця. Давай, виносимо стільці, йому у хаті. Та то є лавка. Це щось безцільне. Є лавка, не турбуйтеся. бабцю, кілька вам років? Ojej, ty Wojtek. Мамцю, то тобі не бабця. 78 скоро буде Так. на Покрові. Ага. А чоловік? Вже 6 років, якраз як вчора хоронили 6 років минуло. І тут сте разом жили в тім селі? Так, так. Ну, так. Та не будували з чоловіком цей будинок. Ага. Але я вже собі там і сплю в кухні. Дайте, Ага. хто змучився. А не тут. Ми разом усі. Ай собі мамця сідне. Що? Сіднийте собі на Ви кресло. собі сідайте, сядьте собі, ж у вас ноги болять, так. А то ви собі тут в тій хатці. Ну то файно, така хатка маленька, маленька. Я так, Так зробили літну кухню, аби було де. так. У нас теж так колись було в подвір'ї. А Мама, відтак уже з дідом молоді вже тут пішли. мама в а ми монастириськах там. живе. Не знаю, чи ви чули, чи були коли в тих краях монастириська. Та монастирська Я якийсь раз там була. Ага. Монастирська, то таке проїжджа, що куди їдеш, то треба Так, через так, монастирську. так. Франківська, Монастириська. чи на Буча, чи на Кілька Чортків, разів. чи на Так, Борщівську, монастирська, чи не на обминаєш. Львів. Там, ну, на Львів, може, і звідси інша дорога є, але так. Ну, та, в нас там теж така була літня кухня колись, а потім вже збудували більшу хату, то і якось так воно вже відпало. А тепер вже он де на боці таку буду збудували, бо того річей Жарко там. варити їсти. Там Так, вже так. там. А маєте тут газ чи ні? А от Та якраз ще нема. провели, затягнули до хати і ремонт там у нас в одній хаті ж там кухню робимо і туди проводимо. То ще там у нас трошки. То ще багато там треба робити. Ще докуповувати. Біда, Дорого що дуже. То колись проводили як? Колись проводив колгосп в основному, або Так. якісь Ще Якась треба. організація. якась організація. А зараз ми всі вулиці, ми все самі пооплачували. І дуже дорого було. І самі копали, що і засували ось цю Та й в вулицю. хату затягнули. В хату, а в хаті треба тут батареї, котли у нас. Зараз так Все дорого. треба міняти. Котел, Та сам ні, котел, все треба купувати. Купувати, Нове, ну, нове, кажу, бо міняти, то в нас купувати нема. нове, так. Купувати б не надо. У нас ще не було, ми ще дровами палимо. Так. У нас ще не було газу до сих пор. Так, балони купуємо. Але питайте, може люди голодні, я нагодую. У мене є я- чим нагодувати, зараз кидаю Щиро пироги на дякую, окріп. щиро дякую. Пироги то добре, а ви тільки що поїли. Ну, а звідси Ще повернеться зварити. сюди. Ой, Чи не як? знаю, Чи чи що? буде час, не знаю, направду. Ну, подивимося. Я не знаю, хай народ каже. Мар'яна знаєш, які плани до Так, тебе. Мар'яна буде наш Сусанін. Тож, Як нас поведе, так і буде. То наша вона людей годувала там, як знала, що Маяву їде. Ну то вона так старалася. Вона вчора нас так накормила, сьогодні зранку. Бо ви знаєте, ми вже 3 тижні оце їздимо, весь час на ходу, вийдемо, поглядаємо, по почті дуже багато об'їздили сіл, церков, музеїв, подивилися. Лемківщина. Ага, Лемківщина, так, бо там була То, що було Лемківська під ватра, Україною, а Ждині. потім границя Так, від'єднали. то так. лемків переселювали до Багато нас було, сюди. так. по Мої селах. батьки, власне, з Лемківщини походять обоє. То я були ми там в тих селах і дуже Від гарно. нас поляків теж. забирали туди, Так, в так. Польщу, а відти Так. завертали українців сюди. Тож було велике переселення, трагічне таке переселення так, було. так. Рвалися родини, Так. кровні такі. Це я ще Тяжкий дівку час. була, як все було, як переселювали. Ну, а потім вже заїхали сюди, поїхали на Почаю, були в монастирі. Потім були Почаєві теж файно, я Так. раз була. в Кременці. Трохи нам часу теж, бо то всюди треба подивитися, вже такі місця, Так, то так, хочеться так. вже подивитися. То охота подивитися. Так. Ви скільки часу вже там? А я 4 роки. Третій раз. Але Третій я раз. третій раз так. Я перший раз не витримала, за 3 місяці була і вернулася додому з плачем. Та добре, що була можливість вертатися. Наша Ну, плакала або туди, або вже з А, кінцями, або туди, або Так, сюди. так, я знаю. Оце тепер третій раз, як я поїхала, то в мене той самий варіант був, що в Любе. Або. Але вийшло так, що ми з Владимиром там знайшли та й розписалися. Ну, то я перед самим від'їздом дістала зелену карту. Буквально
перед самим від'їздом. Вже навіть так думали, Ну, то кому чи як вдасться, чи повезе. ні. Так. Ну, але то вже, ну, Марія, оця, що ми говорили про неї, от масажистка, оця, то вона взагалі 10 років, вона як поїхала, 10 років вона там відсиділа, поки громадянство дістала. так. Ну, без зеленої карти. Все так і вже через 5 років, потім ще рік. Тоді Потім теж ще була рік. така Так. ситуація, що через 5 років, а потім сказали, що 10 обов'язково там бути. То в неї син з моєю дочкою пішов у перший клас, її вже не було. Я їх вела обоїх до школи, ми сфотографувалися, фотографію туди послали. То він вже кінчав школу, аж тоді вона приїхала. І його забрала, зараз він там. Теж проблеми такі вона з ним має. Так, Десь там казала знайшов Люся, якусь що дівчинку таку, що вона претендує там на все вагітна, і здається, не їхнє, то все. ай, трапляється, всяке Так, що в них там і- трапляється. Є такі шустрі, що стараються використати людей, і то, знаєте, не кожен є А таке вона зараз совісне. плаче, каже, краще б я його не брала, каже, Так. а то в мене проблеми з ним, краще би був тут сидів. Дитина не привикла, він що, попав в інший світ, Так, і так, там зовсім по-другому. так, так. То направду треба бути дуже обережним з тим. Ну, але що, коли то так в житті бо якось буває, що Він ріс із дідом, з бабою, а то були зовсім... Так, вона веселила, Зовсім він у інакше. достатку жив Так, фактично, так. він мав усе. так, А туди поїхав, там ще більше одержав, а зараз вже мати бідна з ним. так, Бідна так. дуже. Каже, взагалі Вже я не її маю не дуже ніякого свого признає. життя особистого, О. лише все, каже. То прикро. годувала Чекайте, скільки його. йому років був? Йому 22 зараз. 22-й, бо він... Ще може переросте трохи, як то кажуть, побіситься, та й може трохи сяде на хвіст. Та Я який важкий знаю. характер. то- Може десь Бог перемелиться, бо то часом так буває такий період, що. Ну але Та направду. період такий буває, Марійка, коли буває від 15 до Ну, 20. А після 20 то вже людина сформована, там вже трудно щось змінити. Не знаю. То вже Хочеться характер надіятися, вірити, що все так не буде. такий, вже характер собі свій є сформований, то вже трудно людину переводити. Що, Мар'яна до Олени пішла чи туди? До Толіка? Толіка, до Толіка. Щось там говорить. Так, якби була там, могли та. Якби мав час той хлопчина, та добре би було, якби подивилися то. Нам Любця так розписала, каже, обов'язково підіть на той водопад, там така красота. Красота. Але там Але- просто треба не спішити, там треба день відкласти гарно, шашликом, з чимось бути, таким. да. О, та якби так, то би було цікавіше, звичайно. Ну але вже просто, Але просто в нас, хоч подивитися так, то знаєте, в нас то трошки трудно розрахувати так все до дня, до години. І воно так, десь там затрималися більше, ніж думали, бо то так, як підходить до вечора, вже так, ні то їхати, ні то, бо не знати, що де далі, який готель. Ти зупинилися трошки часу вже, так як то кажуть, якби, та й змучені трохи були, то відпочили, ніби даром не пропало, ну, але дорога є дорога, і все так воно робиться, як вдасться. Мамчу, скажете щось до своєї дочки, бо я то зроблю фільм з того, і вона Кажіть буде щось. вдома оглядала. І буде вас бачити вживу, так, що їй скажете, що то вона буде чути. Буде Вона, як, напевно, як буде в кіно. плакала, а скажете, що хочете. мамка одно скаже, аби їхала додому швидше. Так, так. Хочу видіти її, то все. Ну, будете бачити. Аби я ще дочекалася її. Так з Маришем було 4 роки, хоче маму видіти, і днеска вечором буде видіти по 4 роки. Чекаєте, Вже зараз мамці, чекаєте. дочекаєте. Мені вас так шкода, Як вона мамі, поїхала. Боже. То кому гірко, то гірко, а вже мамі за- найгірше. Я б хотіла дуже. Що, бажаю їй всього доброго. Так. Здоров'я. Певно. Якось я дочекалася ще її видіти, але давно не знаю. Буде. Я її видів при кінці травня. Ми там ночували в них. А пізніше ми маємо таку олімпійську ватру в Новому Йорку 30 червня. І ми там споткалися. Ми їхали 2 дні з Флориди, 2000 кілометрів до Нью-Йорку автом. А вони там мають такі 400 кілометрів. Ми там ще споткали і навіть ночували в тим самому готелю. Jedna кімната коло другої. Так що вони тепер знають, коли хочуть, можуть приїхати на Флориду до нас. Маємо 2 кімнати чи 2 мешкання, так що можна тут ночувати або 30 кілометрів де-інде. Я бачу на Любі, що вона тепер задоволена за свого життя. Коби добре діти. Та би дав Бог здоров'я. То я так думаю, ми так собі планували, що як ми повернемося додому на Флориду, то вони потім приїдуть до нас.
Бо знаєте, на Флориді там літо цілий час, і там в зимі цілу зиму ми купаємося. І в січні, і в лютому, то ми так думаємо, домовилися, що Любця собі візьме там якось зо 2 тижні відпуск і приїде з Миколою до нас. І трошки собі побудемо разом, подивимося кіно з вами, подивимося, розкажемо, як на Україні було що. І дасть Бог, все буде добре. Ми ще маємо таку мрію, щоб на другий рік приїхати разом вже на Україну. До вас, до нас. В Маняву, Монастириська. Ну, буде. Побачите, Так, бо її теж ноги боліли. Щоб вдома мала ще, здоров'я. та й там. Так. Ну що, давайте А їдемо, що ти договорилася? повезе Толік. Коли? Так. Годину. За годину? То йди, то. Клич То що? Любу та йдемо. Ні, ну, Є, він мама повезе. Ага, Я що кажу, ви хлопцям хочете? повезе, не в найкращих цих. А що, Але- вперед йдете в скит? Так. Ну то добре, то підемо, добре. То йдіть у То скит тоді і ми повернемося заїдете, сюди і ж сюди повернемося, машини, тут машини лишите коло нас. Ага. І тоді бусом поїдете на водоспад. Ага. Дуже файно. Використаємо. Так нам повезло, бачите, що навіть ще й будемо. Забув, що бачити. був соларки багато не мав, так що добре, що ми А у встановили. вас солярка? Так, добавили ми вже. Зато ми мусили там почекати. Фотокартки ніякої не дала мені. Ой, Не знав, чи добра бачите, соларка, якусь чи ні, то фотокартку додали не їм. Я подумали. вже не дійшла, я Направду. бігла за вами, але вже дивлюся, ви за Ото вона вам передала. Треба було. Ну так, чисто символічно. Багато не брали. А я знаю, але так, ну щось пригодиться. 20 літр. Любця просила. Ну що з водоспадом? Головне, що просила вас обняти. Я вас щиро обнімаю. Я вам бажаю здоров'ячка, щоб вас ножки Я не бажаю боліли. всім людям. Щоб вас здоров'я. ножки не боліли. А як боліли, то лише трошечки, а не дуже. Ой, то я так лізбаную за церкву, бо я кожну неділю до церкви ходжу. Мгм. Так. Ходила і туди, і в ту церкву, ніби в нашу, а тепер відколи скит відкрили це сюди, бо тут трошки ближче. Так. А тепер мені так, як... А що то така за гарна дівчина тепер вийшла з хати? Хто то є? Так? Та що виходила, чуть-чуть переобразилася. За мужем вже чи ще ні? Ні, ще Хоч би була Холостячка. ще нема бажання великого. треба була Замуж. А, ще се встигне того хліба наїсти. О, Одну маю замужем, вже маю внука, такого 3 роки йому тепер А буде. диви, сапу лишив Олешка. Вчора сапу. Дивіться, якого маю внука, що от що Ну, робить так, коло так. хати, поре мені риє, так, рядки ну, робить, де під ногами. ну шофер, видно, що дороги будує. Повно. Ну то добре, мамці, поїдемо трошки, потім ще вернемося. Ну то їдьте в скит, А ви а поки нам потім... кинете пироги нам. Добре, добре. No dawaj pan Gościński, kozem. Bo on widział w Radosynie polonezę. Wytnij to. То й що місцевий? Як місцевий, то не треба.
сестра? Люба сестра, Марійка. сама старша. Щось скаж, Марійка, бо то я нагрівам для Люби. Любці можете. Хлопці привіт великий, і скоро приїжджає додому. Так. На все чи тільки? Ну то не На все все. додому. Ми би хотіли, аби вже на все. А як буде? Як Вже Бог дасть, так як буде. вже вона там. То цікаво. Як Бог дасть, так буде. Так переважnie буває. Хто до Америки поїде, то już потрудно там витягнути. Що в Америці там місті якесь обламався багато, там аварія дуже велика. Коли? 6 років як Люба поїхала. Передавали. Десь тепер було? Сьогодні, я не знаю, коли. Чуєш, якийсь міст великий в Америці? І діточки там на екскурсія, то дітей врятували, одну дуже в реанімації, а двоє побиті, а решта врятували, бо лише перевернули всі автобуси. А ще їхали автобуси Це не буде польський автобус в Австрії? То в Америці. в Америці. То в І Америці. тягають ще з води дітей. Ще Ну, а відтягають. яке місто ви не слухали? Вони не казали. Може, я може, не переключила, чули, та якраз то говорили і показували такий міст бетонний. Великий. Аварія. Ай, доброго трудно чути, Так. а поганого все сів чути. Kozan, uśmiechnij się! Nie bój się! Do domu daleko i tak! To chyba miał moniak. Tak? Kasza moniak? Jeszcze raz. Добре. А, любить курити папіроси, ага. Що там?
Поїхали. Подивись. Добре. О, не застартує. Ostrożnie, bardzo ślisko. Marysiu! Marysiu! Posмотри tam. Щось там було, нібито воно як в тіні знімали, чомусь воно не чітке. Так, Антону треба підтягнути. Будемо ходом вийти. Тепер флажку горілки. Загрітися. Давай, давай, браті Полаку. Примавера! Мамма мія, як було? Супер! Браті Полаку, як там було? Przeżyło się, ha?
Bracie Lemku, jak było? Mam szczęście, że jestem jeszcze żywy. A to jeszcze pół drogi, gdzie dojedziemy. Nic na pamięć, nie musimy zdychać jeszcze. До весілля? Я тебе не думаю, я тут зараз. Узнала вийти, так? Я тебе виджу. Я тебе виджу. Ага. Nie, ja wykluczył. Ja wykluczył. Видиш, нема красного світла, до червоного світла нема. Не знімає. Нема. Бачиш, стоїть. Знімає. Пошли відкривати. Не хоче робити. Дідушка, дай мені поміряти свою кепу, щоб мені підійти. Дай поміряти. Даш поміряти? Даш поміряти? Дай. Ой, ой, ой. Підійте, Ліночки, така головочка. Ну і як? Як? А ну собі наліть, а не так назад. Як хулігани носять. Є? Таке. Ще раз, заспівайте мені до пісень. Свахую, несла муку сухою, та співала пісеньку тихую. Тихою. Ага. То не це Добре, це дуже добре. Ага. полудне кашу на вечерю молодиці замість очинасу. А, добре, добре. Моя. Буде ще раз? Буде більше? А є, Дайте, заспівайте, буде веселіше. що гуцул з полони, гуцулка з бані, сине собі на дорозі, та зроблене сніданні. А й нема що їсти, від гуцул на гуцулку, та й не може злізти. Ей! Ну як? І нема що їсти. Вілів гуцул на гуцулку, та не може з'їсти. Ага. Ну, та ви не беріть мене на камеру. Да, буде веселіше, буде на кадрах. Так. А наш шофер нічого не знає. Що є? Знаю. Ой, не знаю. А хто більше знає, де що? Давай, пане ведучий.
Не буде спати, бігав вечір. Ходіть, дівчата, нехай починають як це. Окей, дівчата, починайте. Шофер підтягне. Так у нас слова. Чи ви співаєте, то треба знати слова. Але ти... To jest tego 9, ні? Темно ще робить, так? Так, десь коло 9. Ну добре, то може ще успіємо до порогів. Ей, успієте ще. Ну, мусимо спіти. Ну. Успієте. Ну як там? Що ви тепер їсте, що п'єте, бабусі? Ми запрошуємо Любу. Люба, я тебе дуже запрошую. Аби ти скоро приїхала до нас. Ви посиділа з Ми нами. чекаємо. Це твій. Марисю, що ти там п'єш тепер? Так, чи я видала? О, дуже, бабці не дуже вино смачне. Яблучне вино. Дивіться, таке як янтар. Як Люба, ходи до компанії. прозорий, золотисто. На, підніми, аби тебе тата виділа. Гарно. Тож похресниця її, вона до хресту тримала. Люба цю тримала. Так. Люба, Хресна Люба. мама. Любу. Розумієш, Богуся? Розуміємо. Cały czas rozumiem. Нам всього на Тяжче, кожному що кроці. си поміг Бог пережити, щоб дочекалися до трошки довго. Хай помаленьку, але що крок трошки до ліпшого. За здоров'я щоб всіх. було. всіх. Дякуємо. Все, Чекаємо вас на другий рік. Але Дякуємо. вже надовше, не так чуть-чуть, зробили рух і поїхали. Але мені дочку привозіть. Як скажете мамцю. Сядьте. Єс! Як скажете мамцю. Аби я ще й з ним випила, Так, якщо так. А ви вже дочекаю. випили, Так, то я вам так. ще наливаю, бо Добре. дивіться, тримаю тебе А стакан. я, мене вже виділи. Ще раз, а ну ще один. Вам подвійний Так, можна? так. Хочеш, аби я впала? Ну трошки. Дай Бог за все добре. На здоров'я. Ще з'їжте. Окей, кінчить мій ще акумулятор, так що Так. мушу виключати. Чого мені бракує? To od mojej żony zależy, co żebyś... A nie, on nie chce tu przyjechać więcej. Nie, ja sama przyjechałam. Nie, to nie to. A co? Може, Богдан, що дочекаєшся. Дочекаєтеся. Треба вірити. І Бог добре все дасть, і все буде добре. Ой, Люба, Люба. Дай Бог. Вам всім здоров'я. Дуже дякую. Ми дякуємо. Що ви таки приїхали і повернули, не забули за нас, бо ми думали, що то вже Люба десь 3 тижні тому дзвонила, що заїдуть. Думаю, вже все, самі не поїхала знали, Марися далі туди на Америку. Давай здорова, щаслива, гарного тобі мужика знайти, щоб дбав про тебе, про таку красуню. Будь здоровенька. Попитаємо чуть-чуть вище. A ksiądz w cerkwi to jest skądś przyjeżdża, tu, tak? Польське то я. A tak, polehенькі. Я знаю. Щоб не гірше. Ну і слава Богу, слава Богу. Дай Бог все в добрий час, ще трошки. Та й буде мати і Любця першого. Не вже буде третій внучок, як перший від тебе. Це вже бо так, бо ти найстарша Мар'янка, потім Леся, потім Іванка. Потім Іванка, так. Так. Так що буде третій раз бабуся. Третій раз було. Бачите, бачите. Ви ні. А ви як з'їздили? Ми так гарно з'їздили, бо були в бабусі, вчора приїхали до Мар'янки, там переночували, зранку поїхали до бабусі, а потім в Пороги, бо там бабуся, дідусь її походить приїхав. Ми в Польщі з ними приїхали, наші друзі. І так, ну, правда, в кінці там трудно зайти, бо то, знаєш,
гори наші Карпати, ніхто не знат, ей, кільо ви в нас вартате. Ніхто не знат, ей, кільо ви в нас вартате. Гори наші, гори наші Карпати, не міняв би, ей, вас на жадні дукати. Не міняв би, ей, вас на жадні дукати. Не даме вас, гори наші Бескиди, бо вас дати не казали, ей, наші діди, прадіди, бо вас дати не казали, ей, наші діди, прадіди. Гори наші, тепер знаю, кільо ви в нас вартате. Нема в світі краще краю, як наші рідні Карпати. Нема в світі краще краю, як наші рідні Карпати. Гори мої, гори, гори мої, гори, гори мої, гори, гори мої, гори.
Шуміли верби в поповій долині, шумів за ними березовий ліс. Шуміли верби, шуміли верби, по полях мряки розтяглися сиві, сонце сховалось за верхи беріз. У таку-то пору, десь у літній вечір, оповідала бабуся стара про одну дівчину, що через кохання запропастила молоде життя. А в нашому селі, а давно то било, жив біля церкви удовілий дяк. Була у нього дочка, пишна красавиця, гарна, як ружа, як розквитлий мак. Гарна, вродлива, всіх хлопців манила, наче не знала, що то кохання час. Бувало в церкві, як вона стояла, то зі святими рівнялась її стать. Хлопці шаліли, а вона сміялась, наче не знала, що то крові жар. Рано, раненько до церкви дзвонили, а йшли люди попри дубовий ліс, знайшли дівоче скам'яніле тіло, зв'язане з дубом навік вічну путь. Змовкла бабуся, голову склонила, і витерла сльозу стареча рука. А верби шуміли, мов би говорили, семо лиш винні молоді літа. Шуміли верби в поповій долині, шумів за
душа болить, як згадую про нас. Чому, одні питання, а з твого боку лиш мовчання. Чому, питаю я, чому самотня знову я?
Десь у полі шуміли тополі, шумів у полі березовий гай, збирався козак шукати долі в далекий край. Збирався козак шукати долі в далекий край. Та лихі вістки з над України, кляті татари топчуть землю. Вертай, козаче, з чужого краю, рятуй дівчиноньку свою. Вертай, козаче, з чужого краю, рятуй дівчиноньку свою. Татари йдуть орда за ордою, палають села, палають міста. Рятуй, козаче, хатиночку свою, кажи коневі, нехай поверта. Рятуй, козаче, хатиночку свою, кажи коневі, нехай поверта. Стелиться дим, горить Україна, наших красунь до полону На бороді ямка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Тече річенька, невеличенька, схочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Я бим тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Люди будуть дивитись, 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 як я буду ганьбитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, когутя, когутя.
траві, я пильнував цю незнану красу, я її вам у піснях принесу. Ноги змочу в росу, в руки візьму косу, сіном високим кудись побреду, горе піду, я удар заведу. Степом стелиться дим, мчуся конем вороним, бавиться вітер волоссям моїм, бавиться вітер, і я разом з ним. Нічка обняла в обійми мене, місяць по небі зірки розведе. Паслись коні в траві, я пильнував цю незнану красу, я її